Художник Лесь Подерев'янський до Луцька привіз 6 картин. Усі вони написані протягом останніх кількох місяців, розповів митець. Ну, це роботи останнього періоду, вони просто спеціально малювалися для виставки. Тому вони всі мають такий цілісний характер. Ця вся серія, вона була спеціально для Луцька. Тут гарний виставковий простір. Коли робота тільки що зроблена, я думаю, о, який я молодець. Ну, через 2 дні я вже так не думаю. Через 3 дні тим більше. Ну, так. Хочеться звільнитися від старих робіт, щоб звільнити себе для нових. Я пишу все це одночасно. Да. Зробив щось, потім око у тебе замилене, ти відставив, поставив другу. Це все зроблено одним рибом. Вперше побачила художні твори Леся Подерев'янського Олена Старикова. Більше, каже, знає його як літератора. Дуже цікаво, якби оглядаючи його твори, ну, смакувати кольором і бачити його вже в іншій іпостасі, в якості художника. Є моменти, які мені зрозумілі, а є такі твори, які ще на етапі мого дослідження. Здалека, ніби реально, сама реальність, а до деталей я дуже люблю придивлятися, і вони ніби показують зовсім іншу картину. А щодо його біографії, я, чесно, не дуже так вже знаю, але саме головне – це старатися бачити світ художником. Лесь Подерев'янський – художник в третьому поколінні, розповіла мистецтвознавиця Зоя Навроцька. Він народився в родині геніального мистецтвознавця, блискучого художника українського, його дідусь – мистецтвознавець. Тобто він художник художників, він такий, знаєте, не в першому поколінні. Він отримав блискучу школу, його освіта починається з шкільного віку. Він закінчив Київську художню школу-інтернат, потім академія мистецтв. Але суспільство його більше знає по драматичних творах, дуже екстравагантних. Виставка триватиме протягом місяця, розповіла керівниця Музею сучасного українського мистецтва Леся Корсак. Роботи включають не лише живопис на полотні, ми бачимо, є живопис по металу, це Анастасія Подерев'янська, є живопис на дереві Анастасія Подерев'янська, бо ми перед тим бачили тільки текстиль її. Є роботи от, на тацях таких, на підносах створені, і є скульптура Олександра Смирнова, скульптура – це дерев'яна скульптура і левкас, і покрита фарбою. Під час заходу усі охочі мали змогу поспілкуватися з митцем, отримати автографи та сфотографуватися разом. Оксана Кот, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.